всіх друзі на каналі про спінінг. І сьогодні ми знов з вами продовжуємо пошуку весняного хижака. Сьогодні у нас ціль – це окунь. Приїхав я знов в місцеві ставки. Позаду мене знаходиться місцевий кар'єр. Тут раніше дуже непогано ловився окунь. І зараз якраз в кінці березня майже, коли хижак не дуже активний, спробуємо його тут пошукати. Щука вже давно не риститься, от саме окунчика можна пошукати. Я сьогодні з двома видами снастями. Сьогодні зі мною савада до 4 грамів, це оновлена савада. І мій новий дальнобій, зараз вам його покажу, вже бачили ми в минулому відео. Це Evergreen Poseidon Salty Sensation в тесті 1,5-24. Якраз тут ми будемо ловити в межах 3-5, ну може десь там для дальнячку 7 грамами. Ну і перед тим, як ми з вами почнемо ловити, до вас звертаюся з приводу нашого збору. Як ви знаєте, зараз я збираю гроші на банці на дрон для ЗСУ. До мене звернулись хлопці, і ми з вами вже зібрали майже 70% від потрібної суми. У нас ціль з вами 50 тисяч гривень, і для того, щоб вас заохотити, з мінімальним донатом від 100 гривень ви стаєте учасником розіграшу. Що від мене особисто, від компанії Navionica для вас подарунки. Це костюм Norfin, демісезонний костюм вартістю 12 тисяч гривень. Це декілька фонарів, павербанків від Deeper і прапор від аеророзвідки, саме від хлопців. У нас буде декілька переможців, а саме 3 переможця. Донат 100 гривень. Чим більше донатів по 100 гривень, тим більше у вас шансів на перемогу. Тобто, якщо ви хочете задонатити 1000 гривень, просто 10 разів по 100 скидайте, і у вас будуть 10 лотерейних квитків. Коли ми набираємо суму в 50 тисяч гривень, проводимо розіграш автоматично через Монобанк, і хтось з вас стане переможцями, получить від нас такі круті подарунки. Ну, головний подарунок – це, звісно, перемога. І цей дрон, він дуже необхідний для хлопців, для аеророзвідки. Нагадую, обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанку, вказуйте в примітках до платежу ваш номер телефону. Все, збираємось і починаємо. Встановлюємо катушку. Як бачите, це Калдія, у нас 2500 еска від Дайви. Шнурочок тут у нас встановлений 0,3, 4 жилочка. От і зараз нав'яжемо наш повідець, підемо половимо. Ну, сподіваюсь, що окунь нікуди не подівся, хоча от я не знаю, як в ваших регіонах, але ось в мене раніше я, коли приїжджав на подібні водойми, ну, можна було до сотні тих окунів спіймати. Зараз щось дуже печально, в усіх озерах якось зник окунь. Я навіть не розумію, через що це відбувається. Тут же ж немає такого, знаєте, якогось промислу, чи щоб ставила масово сітки. Куди він зник, не зрозуміло. Ну, замор теж не варіант, тому що, наприклад, ось в цьому озері тут глибини, верніше, це кар'єр, тут глибини достатньо великі, і ніякого замору тут бути просто фізично не може. Так, давайте одразу підготуємо наш повідець. Буду використовувати я сьогодні 0,2 флюр. Так, десь я вдома брав, в покарманах треба розкласти. Так, це в мене ось такий флюр, це 0,3, і от 0,2 якраз саме для ловлі окуня. Давайте його сюди в карманчик, дуже зручно розташуємо і розпаковуємо. Розпаковка. Так, відміряли ми з вами 0,2 флюра приблизно метр. Так, зараз давайте прив'яжемо застіпку
враховуючи те, що ми будемо використовувати сьогодні і джигріг, тому застібку не дуже маленьку ставлю. Це в мене розмір 0. Розмір 0. Ось таку, бачите? Так, ну що, давайте почнемо, мабуть, з 4 грамів і ось такий фатік, суперфат, величезний фат від Angry Baits. Це, до речі, нові приманочки з в розмірі 1,2 дюйма. Все, давайте, поставили, змонтували і побігли ловити. Так, ну що, ось маємо ми такий пляж, дивіться, ось такий пляжик. Тут так достатня така помірна глибина йде, і вона так поступово йде. Твердий пісочок, а ось там далі, де ото збудували для, ну, типу, такого вейк-парку, ось там вже яма, там така глибина серйозна. Давайте зараз почнемо з цього пляжу, от, а потім будемо рухатись туди, в бік глибини. Блін, ще цей вітер в обличчя, тому що тут міляк і окунь тут достатньо далеко стоїть від берега. О, ну тут таке тверде дно, що ті 4 грама як по бетону йдуть. В руку відчуваються. От цікаво відчути саме клюваки окунчика. Дуже заважає вітер, що це він нам прям в обличчя дує. Не зовсім комфортно. Ну, починаємо з такої класичної проводки. Це такі підброси. Як би мовити, такі, знаєте, піддорочі, якщо хочете. Класика по окуню. Якщо він є, якщо він активний, то він обов'язково на таку проводку повинен відзиватися. Так, є в нас сьогодні і пасивні приманочки маленькі. І трошки більше, ну і не знаю, більше ніж 2 дюйми, 2,5 ми, мабуть, не будемо сьогодні використовувати. Так, оце головне, коли ловите на твістера або віброхвости, якщо ось такі водорослі, бачите, ниткові на приманку потрапляють, то відчищайте, тому що вони заважають гри приманці дуже сильно. І вона у вас перестає майже повністю грати. Так, да, дуже, до речі, ця вудка от дуже далеко кидає. Це навіть не середина тесту, а початок тесту. Вона від 1,5 до 24. Ну, 1,5 це, я думаю, так перебор. Комфорт десь з 2,5 починається. Хоча 1,5 теж, ну, контролюється. Тут мається на увазі, що ви там не в руку ж, звісно, повинні 1,5 грами відчувати, а контролювати приманку. От зараз в мене 4, так взагалі добре. І кидає круто. І відчувається. Ось в мене в коментарях, да, задавали питання, от, типу, нафіг така дорога вудка. Ну, слухайте, ця вудка перекриє мінімум 3 вудки. Тобто перекриє вудку, наприклад, таку 1,7, 3,15 і, типу, таку, знаєте, там 4,20. Одразу 4 вудки, 3, верніше, ми зразу з вами перекриваємо і маємо в руках крутезний інструмент по чутливості, по закиду і універсальності в плані такого широкого вагового розбігу по приманках. Поки що нам нічого не вдається знайти. Рухаємось далі. Зараз, може, перейдемо з активної на пасивну приманку. Таке теж буває, що окунь не хоче брати саме активний тип приманок, ну такі, наприклад, як там віброхвости чи твістера, а от хоче якусь лічинку.
або навіть ракоподібних. Тому у нас все з собою є, треба пробувати. Ось з часом тільки водойми наші стають все менш рибними і погіршуються. От, і по відчуттю, то взагалі тут глибини нема. Ну таке, знаєте, метр-півтора від сили. Ось бачите, тут така, типу, у нас такий а-ля місток. Не дуже хотілося б провалитися на ньому. О, ось так, нормально. І ось, до речі, ось ця ділянка, вона була максимально перспективна. Я тут більш за все ловив окунів. І така була ямка. Зараз ямки немає. Як воно так могло замулятись там за, умовно, 5 років. Ну, десь так, десь років 5-6 тому я тут останній раз, а може і більше. Так, давайте спробуємо змінити приманочку, тому що зараз у нас щось, ну, взагалі нічого не виходить. Та давайте от пропоную поставити ось цього бійця, або навіть, що там у нас є, от істерки є ось такі. Ну, до речі, можна ось кислотний поставити. От кіліріп 1,4. Давайте, може, його спробуємо. Все, хлопці, дуже погано. Жодного контакту. Це зараз остання точка. Якщо нічого, будемо їхати в іншу локацію. Це вже я з козирєю заходжу. Обробляємо вже хвилин 5 цю точку. Різні дистанції, ближні, там дальність під корчів. Ну, слухайте, взагалі нічого. Наче тут повимирав той окунь. Поки що нам, хлопці, не вдається навіть отримати якусь чітку покльовку. Не те, що спіймати рибу. Я розумію, що ми не з самого ранку приїхали, зараз 12 годин. Типу, не кращий час, але, ну, це ж не про окуня. Він в таку пору, він якщо клює, то він клює. Якщо він є взагалі на водоймі, то він є. Краще він там відкликається з самого ранку або там ближче к вечору. Але все одно, як я казав, раніше тут пофігу, коли ти приїжджав. Ти просто міг спіймати або там 10, або 100 штук. А зараз от просто нічого. Просто нічого. Ну, я думаю, що тут справа навіть не в типу приманок, хоча може бути, треба спробувати якісь ракоподібні. От. Ну, я думаю, що якби він тут був принаймні, хотів клювати, то вже хоч би якогось матроса ми з вами зацюрпелили. Тому зараз я собі так думаю, що ми ще 10 хвилин тут покидаємо, якщо нічого, зберемось. В мене в плані є ще одне озеро, воно теж таке не дуже стабільно, але там, коли потрапляєш на кльов, то там навіть такі арбузи, кавуни, вірніше, клюють там півкіла плюс.
що, залишаюся ось на ліпо. 3 грама. Треба було окуляри взяти. Не думав, що я так зміниться погода. Було таке, що наче ось піде дощ, і тут бачите, як розпогодилось. Повністю у нас вітер ушов, і ось таке сонечко. Ну, до речі, 3 грами якраз тут так більш-менш нормально, але тут така є глибинка, можна поставити і навіть жихріх більше. По-перше, зможемо далі з вами кидати. Ну, а по-друге, будемо краще відслідковувати дно. Ну, цікаво, що зараз тут відбувається, чи вдасться нам з вами підібрати ключ до сьогоднішньої риболовлі. Ну, поки що у нас ось за 2 години, що ми провели на першому кар'єрі, тільки одна покльовка і більше нічого. От навіть дивіться, ось таке цікаве місце переді мною, завали дерев. Ну от, здавалося, що там повинен окушок триматися, але ні, от я вже зробив там з 5 закидів туди, прямо під самі кущі, верніше на ті завали. І ну, поки що нічого, друзі. Можливо, день такий сьогодні, що не клює, а можливо, просто трошки треба більше часу погуляти. Так, зараз пропоную трошки змінити приманку. Можливо, навіть давайте трошки розмір змінимо. Розмір змінимо. І вагу джихрігу. По-перше, зможемо далі кидати. Так, поставимо замість 3 грамів. Є у нас п'ятірочка. О, є 5. І ось, наприклад, от такий от ліпо. Або давайте, о, фатик от такий малесенький. Поставимо в кольорі лох. О, от такий от монтажик. Перейдемо на більш активну приманку. Я завжди перевіряю, як грає приманочка. Чудово просто грає. Так, переконаємось, що ззаді у нас нема ніяких кущів. І опа, робимо закид. Єсть. Ну, дуже далеко все летить. Ну, до речі, от 5 грамів на цьому озері непогано. Є тут глибина по центру, ось тільки у нас упала наша приманочка на дно, і починаємо проводку. Я знаю, що тут точно є крупний гарний окунь, прямо от гарний окунь є, але тут треба на нього попасти, він тут не завжди клює, тому що я от тут був там, ну, разів з 5, і от один раз щось там я спіймав, штук там до 10 таких на долоньку, 3 були пусті виходи, і один раз я тут вдовбив такого окуня 0,5 кіло плюс. Тобто він тут по-любому є, але його треба, по-перше, знайти, а по-друге, попасти, коли він клює.
Друзі, оце. Блін. Ну це, звісно, була подача, блін. Ну як, от я не розумію, от як може не сідати риба на двійник? І так чітко влупило, так, не знаю, потрапив кінчик в кадр чи ні. Але якщо потрапив, то там просто, блін, така подача була. Чітка дзвінка. Ну, навіть бачили, я навіть протягнув її. Трошки ту рибу. Не знаю, що то, може щука. Зараз, до речі, треба щось я швидко закинув. Подивитися, що там по порізах. А може ото якраз горбиль. Кавун. Блін, ну так всандалив, блін. Аж на підсічці фрикціон спрацював, хоча він в мене такий, я б не сказав, що він в мене там розпущений, он дивіться. Ну, нормально так підтягнутий, вже такий на гарний супротив. Ну, це да. Був впевнений, що є у нас нарешті риба, але я її протягнув там з пів метра і все. От чесно, не розумію, от як можна не просікти такий активний такий удар. Ну, це тільки якщо вона там десь в грузи клупанула, ну, я не знаю. Я спочатку подумав, що то зріз. Але ні. Ну, давайте подивимося уважно, що тут у нас. Ну, да, ось бачите, на грузику. Я думаю, що це якраз ось зараз. Є садина. Ну, на приманочці я не бачу ніяких порізів ніде. Тому це або удар був саме в грузик, або це окунь все ж таки був. Оце, блін, хлопці, знов тільки що. Така чотенька, блін, ударчик був. Ну, це вже схоже на кушка, тому що так тик, чітко. Ну, слухайте, на цьому озері ми вже отримали дві клюваки, одну посадку, верніше, і одну покльовку. Щось ми ніяк не можемо. Ну, порізів теж немає. Ніяк не можемо спіймати. Пороблено. Так, ну продовжуємо далі. Все, друзі, здаюсь, бачите, вже сонечко сідає, хижак сьогодні в переможцях. На жаль, нам не вдалося сьогодні щось спіймати. Була одна посадка, пару клювак таких не дуже зрозумілих. Ну і в цілому все. Об'їздили ми три водойми з вами, батя, я старався, тому, будь ласка, підтримайте, поставте лайкос. Хотів вам зняти класне відео, але, бачите, по місцю тут навколо дома. В цих водоймах рибка ще не прокинулась або її взагалі нема. Все, подякував вам за перегляд. Лайкос, підписка, хто ще не підписався, і побачимось в наступних відео.